Слава Україні! Героям слава! Я Мазур Віолетта Миколаївна, учениця 9 класу ліцею з села Вищого Чудаю Могилів-Подільського району Вінницької області. Наша наукова робота на тему «Дослідження флагмоліни бархатисто-ніжкової, латинською флагмоліна левелокіпес» в ботанічному заказнику значок Вінницької області. Мета наукової роботи – дослідження властивостей та особливостей розвитку гриба флагмоліни, його поширення в ґрунтово-кліматичних умовах ботанічного заказника місцевого значення значок Вінницької області. Актуальність роботи. Гриб має унікальну здатність розпочинати свій вегетаційний період на переході осені та зими, жити на межі життя і смерті, переживати коливання температури навколишнього середовища, замерзати до руйнування клітин, при цьому залишатися живим і давати колонії молодого приросту. Він має такий набір речовин, що здатний лікувати дуже багато різних хвороб, зокрема, діяти антибактеріально та противірусно, боротися з онкологічними захворюваннями, що в наш час є дуже актуальними. Завданням нашої роботи було опрацювати джерела інформації з даної теми, вивчити ботанічну характеристику та біологічні особливості гриба, дослідити проростання гриба на території місцевого заказника, ознайомитися з хімічним складом та властивостями гриба. Дослідження проводилися протягом листопада 2022 року по січень 2023 року на території ботанічного заказника місцевого значення значок, який знаходиться в околицях села Вищорчідаю Могилів-Подільського району Вінницької області. Значок «Ботанічний заказник» площею 63 гектара, місцевість пересічена струмками та балками. Територія заказника вкрита дубово-грабовим лісом, розміщена на західному схилі річки Лядова, лівої притоки річки Дністра, з поодинокими кущами кизилу та калини-бордовини, в підлізку з переважанням таких видів трав'янистих рослин, як гравілат міський, бугіла лісова, медунка темна, копитняк європейський та рідкісна лікарська рослина – в області Валеріана Висока. Гриб опенюк зимовий або флагмоліна бархатисто-ніжкова у Китаї та Японії називають її еноки, енокітаки та зимовий гриб. 19 листопада. Перша екскурсія до заказника. Звичайних грибів уже немає, вони вже завершили свій життєвий цикл. І ось тут яскраві оранжеві вогники на сірому кольорі природи. Це флагмоліна, яка на межі осені та зими тільки розпочинає свою життєдіяльність. Про цей колір говорить латинська назва гриба, що в перекладі означає вогник. Поверхня шапинки на дотик гладенька, навіть слизька. Колір світло-жовтого до помаранчево-коричневого відтінку з темною серединою, майже прозорими краями. Ніжка довга та тонка, забарвлена в різні відтінки коричневого кольору. Бархатиста на вигляд та дотик. Зустріли ми гриби у звичному для них середовищі, ростуть на мертвій деревині, на пеньках, на ослаблених деревах різних порід, в основному це верба та липа. У молодої флагмоліни капелюшки опухлі і краї зігнуті донизу, а в дорослої флагмоліни капелюшки більш плоскі і її краї горизонтальні. Гриби мають дуже гарний вигляд, свіжі, молоді. Хоча були вже перші заморозки з температурою від мінус 3 до мінус 5 градусів, вони все ж таки не втратили свого гарного вигляду. Гриби мають дуже гарний вигляд, свіжі, молоді. Хоча вже були перші заморозки та навіть морози з температурою від мінус 3 до мінус 5 градусів, з короткими потепліннями в день, достатня кількість опадів теж сприяла масовому зростанню грибів цілими колоніями. Наступні відвідини до заказнику відбулися в грудні 2022 року. Погода стоїть зимова, морозна, від 0 до мінус 12 градусів. Усі гриби заморожені, тверді на дотик. Зриваючи, можна легко розламати шапинки. Для звичайних грибів, білих, сироїжок, така погода – це вже смерть або шлях до смерті, тільки не для флагмоліни. А все через хімічний та унікальний склад речовин у їхніх клітинах. Вони не помруть. У плодових тілах опенька є до 30% білку, в складі якого присутні всі амінокислоти, включно повний набір незамінних. Цим гриб відрізняється від основної маси їстівних грибів та
Також опенки багаті на цукри, макро- та мікроелементи. Згідно досліджень японських та українських спеціалістів, цей же унікальний хімічний склад дає змогу використовувати гриб як протибактеріальний та противірусний, застосовувати його для лікування багатьох хвороб, в тому числі онкологічних. Незважаючи на низькі температури, молоді гриби продовжують закладатися, виглядаючи з-під кори помаранчевими кульками. І хоча частина клітин буде зруйнована, деякі призупинять свій ріст до чергового потепління. Деякі автори стверджують, що клітини після морозів знову зшиваються заново і продовжують життя. Чи це не феноменально? Така стресова ситуація для гриба фомуліна навіть корисна, бо чим різкіший перепад температури, тим краще виглядають колонії грибів. А наростають вони букетиками з плодових тіл, яких нараховують від 5-6 до 40-60 штук. Гриби розмерзлися і виглядають так, наче ми їх зібрали при плюсовій температурі. Тверді, щільні на дотик, по-звичному виблискують. Хіба це не феномен? І це після мінус 12 градусів? Січень 2023 рік. Пройшов майже місяць. Як тут наші гриби? Світлини показують, що ми тут уже були, бо частину крупних грибочків було зрізано, а дрібні залишили для подальшого росту. І вони росли, то замерзали, то розмерзалися. Процвітання на межі життя і смерті. Місцеві матеріали з розповідей про гриб фомуліну жителів села Вищеольчедаїв дізналися наступне. 85-річна Марія Ілічна Щитцяк говорить, що про те, що її чоловік був славним грибником, знався на грибах і часто збирав цей гриб, але називали його під липу, бо збирали на липових пеньках. Гриб смажили, тушкували, варили смачні супи, ще з нього можна робити настоянку на розведеному спирті і приймати як ліки. 65-річна Марія Іванівна Косовець до цього часу збирає фомуліну, але називає її по-своєму – вербенка, бо збирають її на вербах і ходить по гриби влітку і взимку, але літні фламуліни, за її словами, не такі масові і врожайні, як зимові. Отож, ми дійшли висновків. В результаті дослідження встановлено, що гриб фламуліна баргатисто-ніжкова – цінний їстівний гриб, який поширений на території нашого заказника значок. Розпочинає свій вегетаційний період на межі осені та зими. Через свій унікальний хімічний склад клітини відновлюються після замерзання, що дає їй можливість жити на межі життя та смерті. Безшкодний для плодових тіл, переносить перепад температур від мінус 12 до плюс 2 градусів. Низька температура діє стресово-позитивно на закладання молодих колоній гриба. Поселяється на хворих, ослаблених та мертвих деревах різних порід, найчастіше верба і липа. Використовувався нашими предками як харчовий продукт та засіб оздоровлення. Є об'єктом наукових досліджень як зарубіжних, так і вітчизняних мікологів та лікарів. Володіє здатністю протистояти вірусній бактеріальній інфекції, лікує різноманітні хвороби, в тому числі онкологічні, може бути використаний як біологічна добавка до їжі. Зважаючись на унікальні властивості, потребує усякої популяризації серед населення з метою вживання в їжу для профілактики різних захворювань. Дякую всім за увагу!